Welcome to Ukraine, сука. А зараз ваша любима мелодия группы ICDC. Сколько в болоте все. Ебаша, что пиздец. Вот такая хуйня. Сука. Не прекращай. А? Де ящик? Наверху, возле окопа. Бачу. Його треба відкрити. Ну що, як вам? Гостеприимность щирых украинцев, бля. Не так, не так. Welcome to Ukraine! Виходимо в окоп. Ну що, маємо російського командира на російській мсті. От, яка трофейна, до речі. Російськими снарядами насипаємо по русні.
Доливаться. Хэви метал, кацапы, хэви метал. Сьогодні 17 січня 2023 року. Оперативна обстановка на Бахмутському напрямку. Ворог продовжує безперервно атакувати, втрачаючи свої людські ресурси. Ми навпроти працюємо високоточною технікою і вражаємо всі їхні намагання проникнути і прорвати тут фронт. Тому нічого не світить. Я вважаю, що перемога буде за нами. Кожного дня ми ставимо крапку.